Свобода слова триває. У нас тут онлайн-трансляція теж була бурхлива. Якраз пан Винник відповідав на запитання, наскільки далеко МВФ може зайти, вимагаючи від України антикорупційного суду. Я запрошую відразу пана Винника, користуючись нагодою, до центрального мікрофона. Іван Винник, представник фракції БПП у парламенті. І це насправді важливе запитання. Я би попросив вас розгорнутіше дати відповідь. Для телеглядачів поясню, цікавилися тут у перерві у пана Винника, наскільки далеко МВФ може зайти, вимагаючи від української влади створення антикорупційного суду за нормами Венеційської комісії, тому що сьогодні був такий серйозний крок від місії МВФ в Україні. Вона розіслала офіційного листа представникам української влади з зауваженням стосовно президентського законопроекту про антикорупційний суд. Мовляв, він не відповідає нормам, які вимагає Венеційська комісія. І пан Винник вважає, що може достатньо далеко зайти, але це потрібно, щоб офіційні представники МВФ найвищого рівня підтвердили позицію їхніх місцевих колег. Правильно я розумію? Ну, знаєте, загалом, якщо читати цей лист, він надісланий керівнику адміністрації президента Райніну. Він не надісланий президенту України Порошенко, який є суб'єктом правозаконодавчої ініціативи по законопроекту про антикорупційний суд, який ми обговорюємо. Мені здається, не зовсім коректно з точки зору дипломатії відправляти критику законопроекту не суб'єкту, який його подавав. Можливо, це спричинено саме... Чекайте, але це ж президентський законопроект. Я вибачаюся, а лист надіслано пану Райніну. Є копії прем'єр-міністру, профільним міністрам, але немає навіть копії президенту України. Хочу на цьому наголосити і наполягаю, що це надзвичайно важливо в дипломатичних відносинах. Тому що президент України безпосередньо, коли давав політичні обіцянки з приводу виконання певних реформних моментів, які вимагає Міжнародний валютний фонд, ці речі погоджувалися безпосередньо з головним розпорядником Міжнародного валютного фонду, менеджинг директор Крістін Лагард. Коли ми отримаємо, якщо отримаємо лист з такими самими формулюваннями, жорсткими, crucial, вживається англійський термін, що є в перекладі українською, визначальна роль окремих представників донорів України, наголошую на лексиці, яка вживається. Все ж таки Міжнародний валютний фонд не є донором України, є кредитором України. Це геть інші права відносини. Тому що нам нічого не дарують. Гроші нам доведеться повертати. Ще раз наголошую, коли ми отримаємо офіційну позицію від Крістін Лагард з приводу критики президентського законопроекту, внесеного в Верховну Раду, тоді будемо обговорювати детально в контексті того, що є, що є змістом вашого запитання. Наскільки далеко Україна буде піти на виконання вимог Міжнародного валютного фонду. Я хочу тут уточнити. Тобто, коли представник МВФ відсилає лист голові адміністрації президента, то це не лист президентові. Але зараз ви, як депутат народний, виступаєте як офіційний тлумач позиції президента? Ні, в якому випадку. Я виключно дозволив собі ознайомитися з оригіналом листа, копію, вибачаюся, офіційною, яку розмістила «Європейська правда». Я побачив, хто його підписав, кому надіслав і що там конкретно написано текстом оригіналу. Добре, от є пан Юрчишин, він хотів сказати з цього приводу. Ну, насправді термін «крушел» вжив вперше не Міжнародний валютний фонд, а Венеційська комісія, на які позиції, якої посилається представник міжнародного... Ми говоримо лист президенту, правильно? Можна я закінчу? Ну, я вибачаюся. «Крушел» вживається в англійських словниках і може багато де побачити різні тлумачення цього терміну. Я просто про термін, про ви сказали, що це вживає МВФ. Насправді, вперше його вжила Венеційська комісія, а вже представник... Райніну. Я хочу на цьому наголосити. А вже представник МВС вжив в листі Райніну. Я б інше... Це дуже важливо. Так, я б резонно інше б запитав зауваження. Ну, якби лист Лагард, був дзвінок Лагард по законопроекту по НАБУ. Справді, ситуація критично змінилася. Питання в тому, знову ж таки... Переважна більшість міжнародних партнерів має пропозиції. Я би не говорив про там якісь вказівки чи ще щось. Ми справді суб'єкти свого життя. Народні депутати можуть носити фактично будь-які зміни, покращувати. Це не є вже апріорі доконаний законопроект. Є можливість його вдосконалювати. Наскільки просто от
ми усвідомлюємо те, що зараз надзвичайно важливо врахувати позиції для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, особливо зважаючи на те, яка зараз є економічна ситуація, наскільки нам важливо продемонструвати відповідальність в першу чергу перед нашими міжнародними партнерами. Бо насправді це ці всі зараз дискусійні питання, це те, що і було в порядку денному, тобто забезпечення незалежності антикорупційного суду, його професійності, його завантаженості рівно настільки, щоб він міг ефективно в логічні часові рамки розглядати ці питання, бо справді законопроект, який зараз, є аж цілих 5 законопроектів, тобто наскільки, на вашу думку, вдасться парламенту відповісти на ці очікування, в першу чергу, суспільства і пояснити нашим міжнародним партнерам, забезпечуючи макрофінансову і валютну стабільність, що справді цей законопроект відповідає тим зобов'язанням, які ми самі брали. Жодним чином, не заперечуючи важливість співпраці з МВФ, я хочу наголосити, що я є представником влади України, народним депутатом. Я давав присягу на вірність народу України і Конституції України. Конституція України не передбачає, подобається це комусь чи не подобається, участь іноземців під час призначення органів влади. Це перша теза юридичного характеру. Практичного характеру. Мене особисто, як українця... Проти законопроекту президента, де вже є міжнародні експерти? Дякую. Будь ласка. Мене особисто, як українця, обурює презумпція того, що українці не здатні обирати представників влади, навіть судової влади. Пане Юрчишин, дай вам можливість відповісти. Дякую. Ну і, власне, останнє. Ніхто не заперечує, навіть Конституція цього не забороняє, мати іноземців у якості радників, дати їм дорадчий голос. Але імперативне право призначати або блокувати будь-які призначення, це Конституція українська не передбачає. Якщо відповідні зміни будуть внесені в українську Конституцію, та коли вони будуть внесені? Я, незважаючи на те, подобається мені чи особисто, чи не подобається, зобов'язаний буде виконувати норму Конституції. Сподіваюся, ви теж, як громадянин України. І це надзвичайно важливо для того, щоб ми могли будувати демократичну державу, для того, щоб ми могли планувати своє майбутнє, поважати закони України. Це головне. Зрозуміло. І дочекаємося все ж таки офіційної найвищої позиції Міжнародного валютного фонду, надійсно безпосередньо президенту України, суб'єкту, який подав закон про антикорупційний суд. Мені здається, ще раз на цьому наголошую, некоректно коментувати, критикувати президентський законопроект, надсилаючи лист керівнику його адміністрації. Дякую, пане Солонтай. Хотів трошки інший аспект цього дуже важливого питання, бо ви сконцентрувалися навколо питання зовнішнього впливу, процедур призначення суддів, відбору, питання чесності, нечесності суддів, питання міжнародної експертизи, призначення антикорупційного суду, ну і те, про що написано в листі, зокрема про терміни, коли нарешті цей антикорупційний суд буде, бо це теж питання дискусії, це буде 2018, чи це буде 2019, чи коли він буде. Але є другий зовсім інший аспект. Через що Міжнародний валютний фонд дозволяє собі взагалі так різко і спокійно писати, знаючи, що це не призведе до скандалу? Бо він дуже добре знає, що наш Національний банк розраховує в першому кварталі 2018 року на відновлення кредитування Міжнародним валютним фондом. І тому вони прямо натякають про те, що ви не тільки цього транша не отримаєте, вони натякають про те, що ви взагалі не отримаєте гроші Міжнародного валютного фонду, і тоді ви будете мати курс не 28 гривень, за один долар, а будете мати 35, 40, 45. З іншого боку, ми входимо у виборчий рік. Я розумію, що президентська команда за будь-яких обставин, за будь-яких рейтингів не дозволить курсу бути 50, 70, це зрозуміло. Але те, що він не залишиться 28, це теж очевидно, якщо Міжнародний валютний фонд не відновить фінансування. А зараз мова не про відновлення, а мова йде про те, що взагалі розривається угода між Міжнародним валютним фондом і Україною. Питання дуже просте. Чи є хоч орієнтовне розуміння, скільки ж тоді буде курс? Тому що, на мою думку, якщо курса не прорахували, краще відновлювати під тиском Міжнародного валютного фонду і приймати законопроект про антикорупційний суд у будь-якій редакції, яку пропонує Венеціанська комісія, Міжнародний валютний фонд і антикорупційні організації. Тому що це вже питання не тільки корупції, а це питання економічної стабільності країни. Ми на грані від краха. Прошу.
Золотовалютні резерви Національного банку складають 19 мільярдів доларів США, з яких зовнішня допомога 13 мільярдів, і водночас 5 мільярдів було повернуто. Тобто, якщо рахувати чисте збільшення за рахунок платіжного балансу, Україна за 3 роки збільшила на 5 мільярдів доларів свої золотовалютні резерви. І це чистий здобуток України. Результат конкурентної спроможності, нехай незначної, але підвищення її на світовому ринку. Що стосується курсу утворення. В Україні сьогодні діє ринковий механізм курсу утворення. Курс, який ми маємо сьогодні в обмінках, є результат балансу попиту та пропозиції на міжбанківському валютному ринку. Саме за вимогою МВФ заборонено сьогодні виходити з інтервенціями на зменшення курсу Національного банку. Заборонено використовувати золотовалютні резерви на утримання штучного курсу, як, наприклад, це було в 2013 році, коли ми мали курс 8, що було штучним результатом роботи Національного банку. Тому, безумовно, питання кредитування Міжнародного валютного фонду – це є питання кредитної довіри і рейтингу України. Це перше і головне завдання роботи з Міжнародним валютним фондом в цьому контексті. Безпосередньо це впливає на можливість України обслуговувати свої зовнішні зобов'язання. Але це опосередковано впливає на курс валюти, який кожен громадянин бачить та має в обмінках. На це впливає, перш за все, конкурентна спроможність української економіки. І це знаходиться сьогодні в руках українців. Кожного з нас, і вас, і мене, і моїх колег навіть з опозиції. Тому давайте любити Україну рахувати, перш за все, національний інтерес України. Навіть в співпраці з МВФ. Було запитано, який буде курс. Ні, я відповів. Ні. Дякую. Запитання було в тому, що Україна без допомоги МВФ за сантиметр від прірви економічної. І що Україна змушена ухвалити законопроект в редакції, якого пропонує МВФ, бо інакше МВФ розірве з нами угоду, і ми тоді впадемо в курс, грубо кажучи, 70. То чи не простіше зразу погодитися з умовами і ухвалити відповідний законопроект, а не починати шукати, кому насправді записано цей лист? Знаєте, я завжди в своїх публічних виступах намагаюся утриматися від епітетів і намагаюся утриматися від коментування епітетів. Я не знаю, що ви маєте на увазі прірву. Я розумію, що рівень соціального захисту українців залишається на неприйнятного рівні. Але водночас ми можемо спостерігати збільшення як середніх заробітних плат, так і навіть пенсій. Я розумію, що це непопулярне питання, я розумію, що ви будете заперечувати, вважати на рівень інфляції, але я утримуюсь від епітетів. Я можу вам констатувати, наприклад, сьогодні дозволив собі подивитися структуру платіжного балансу по імпорту України. Ви знаєте, що Україна завезла, імпортувала нових автомобілів на 2 мільярди доларів, чим фактично встановила за останні 5 років абсолютний рекорд. Звідки це, я не знаю. Ви знаєте, що Україна встановила абсолютний рекорд в перетинах кордону та користування нашими аеропортами – Борисполем, Жулянам. Зараз в кожному обласному центрі працює аеропорт, і вони завантажені. В 13-му році цього не було. Я розумію, що це непопулярна тема. Але знову ж таки... Я попрошу тишу. Але я розумію, що це непопулярна тема, але я утримуюсь від епітетів. Що стосується співпраці з Міжнародним валютним фондом? Мене особисто обурює, коли деякі політики називають співпрацю з Міжнародним валютним фондом, зі Світовим банком, з Європейським банком, як донорство по відношенню до України. Донорство – це подарунок, це щось безкоштовне, що не передбачає повернення, як кров, наприклад. Нам дають кредити. Нам доведеться їх повертати. За користуванням фінансовим ресурсом ми платимо відсотки. Тому на таких ринкових умовах ми, безумовно, як боржник, маємо право відстоювати свій національний інтерес. Безумовно, ті рекомендації, дорадчі рекомендації, які нам пропонує Міжнародний валютний фонд, вони є важливими, вагомими і такими, безумовно, які вартують врахування. Але імперативно, безоглядно, порушуючи Конституцію, мені здається, це робити не треба. Зрозуміло. Гаразд, коротко. Коментар до вашого слова, тому що люди дійсно обурені. Запитання, так. Ви плутаєте дві речі. Бідність і багатство. Ви кажете, що люди імпортують багато автомобілів, і вони там більше подорожують. Україна. Українці. Mm. А є питання нерівності. Тобто inequality and poverty – це різні речі. Тобто стало більше людей, які багатші, і стало більше людей, які стали бідніші. І саме тому бідні не можуть собі дозволити не літати, не користуватися безвізом, як одне з великих досягнень, не купувати інші речі. А багаті це можуть робити. Тому різні речі, і не комунікуйте, не ганьбіть людей, будь ласка.
Я вибачаюсь, я просто процитував офіційну статистику. Ви інтерпретували. І я зобов'язаний був це зробити. Пан Вілкул ще хотів щось. У меня в голове крутится один очень простой вопрос, на который я хотел бы получить конкретный ответ. Односложный. Не длинный, а односложный. Сотрудник Международного валютного фонда, даже не глава Международного фонда, а сотрудник Международного валютного фонда пишет главе администрации, ну, то есть главе офиса президента, письмо с очень жесткими указаниями, что необходимо нам делать. Вот у меня вопрос звучит следующим образом. Украина окончательно потеряла свой суверенитет и независимость, что позволило так с собой разговаривать. И будет ли нота протеста, вот внимательно, будет ли нота протеста нашего Министерства иностранных дел? Потому что это четкое вмешательство в дела суверенного государства. У меня прохание, вы, если хотите почути відповідь, ну, можна оплески трошки коротшими. Дякую. На моє глибоке переконання, Україна частково відновила свій суверенітет та незалежність після перемоги Майдану, гідності. Нам ще треба звільнити окремі території. Знаєте, я, чесно кажучи, думав, що питання до мене буде стосуватися закону про деокупацію, який ми обговорювали, а не нот, які, на вашу думку, має відправити міністр закордонних справ чиновнику, який надіслав лист іншому чиновнику, який керує офісом. Моя відповідь вам наступна. Коли шановний пан Вілкул, фракція опозиційного блоку, партія регіонів, хотів сказати, вибачаюся, на найвищому політичному рівні з високої парламентської трибуни звернеться з вимогою до Російської Федерації звільнити незаконно окуповані території в Криму та Донецькій, Луганських областях, вибачитися за вбивство українців, повернути втрати України, тоді поговоримо з приводу співпраці України з МВФ. Послушайте, перестаньте маніпулювати. Це дуже важливо. Ми виступаємо виключно за територіальну цілісність України, а це і в цьому питанні це є природа брехні, яку ви продукуєте. Кроме вашої личної маніпуляції, личної. А то, що ви торгуєте суверенітетом і незалежністю України, це безспорно. Ні, це вже ні. Дякую. Ні. Зараз пан Вінник в центрі. Є запитання стосовно все-таки закону про реінтеграцію так званого. Це останнє запитання до вас, я так думаю, бо у нас час, на жаль, підтискає. Та, отож, таке саме, як до пана Тетерука було. А на чому все-таки знайшли компроміс? Тому що до Нового року скаржилися, що комітет профільний, ну, повністю змінив головну ідею президентського законопроекту. А тепер БПП каже, що буде голосувати. В чому компроміс? Я зараз відповім, але надзвичайно важлива ремарка. Треба припинити цей проєкт, називати проєктом про реінтеграцію. Нас нічого не дезінтегрували зсередини. Нас території окуповані ззовні. Тому, якщо хочете одним словом, про деокупацію. Я розумію, що навіть спікери від нашої фракції вживають цей термін, але це неправильно, це нав'язаний, на жаль, можливо, несвідомо російською пропагандою, якою ми, на жаль, цитуємо. Ну, вибачте, я мушу якось його називати, тому що офіційна назва, я просто процитую. Офіційна назва не така. Ну, не така, але вона настільки довга. Якщо хочете повісти ярлик, вживайте деокупацію, дуже вас прошу. Добре. Що стосується вашої відповіді. Знову ж таки, важливо називати речі своїми іменами. Це не була позиція фракції «Блок Петра Порошенка». Це була позиція Ірини Луценко. Я не знаю, чи вона була погоджена, скомунікована з президентом України. Водночас, я як секретар Комітету з питань нацбезпеки і оборони одразу офіційно, через публічні джерела, звернувся до всіх бажаючих щось вдосконалити або прокоментувати конкретно, що змінилося від змісту ідеї президента щодо деокупації окупованих територій, дати письмові чи усні коментарі в комітет. Окрім зауважень юридичного управління, які ми отримали, розглянули і будемо рекомендувати окремі з них в сесійній залі врахувати. Вони не суттєві, вони більше в техніко-юридичній площині знаходяться, інших зауважень ми не отримали. Це є вичерпна відповідь на ваше питання. Дякую, пане Вінник. Іван Вінник, депутат фракції БПП, був біля центрального мікрофону.